Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. Ми з Дніпра продовжуємо чергування на своєму інформаційному посту. І посередах вже традиційно у нас економічний огляд в умовах війни, економіка війни. Сьогодні ми будемо говорити про те, з ким і чим торгувала Україна до вторгнення. Що у нас відбувається зараз з експортом імпортом, а також на що нам орієнтуватись після нашої перемоги, яку економіку ми будемо будувати, і власне чи виправдано те, що Україна має імідж аграрної держави? Про це ми будемо говорити з фінансовим аналітиком Михайлом Крапивком. Радий бачити вас, Михайло Леонідовичу. Я коли ви то певно, що ну я переконаний, ви ці цифри знаєте, які я е... вивчав вчора сьогодні? Мене. Порадували цифри. Я для мене це було відкриття, в тому числі приємне по деяким параметрам. цифри 2021 року що стосується нашої економіки. От у мене є навіть графік, можна показати. Ми Торгував на 68 на е, мільярдів Мільярд. доларів. А завезли е, продукції з е, імпортували на 73, Ну на 5 все ж таки ми закупили ну, У Імпортна залежна економіка. Да але що мене порадувало що це на третину більше порівняно з цифрами 2020 року. Імпорт е, експорт наш зріс. Ну і імпорт відповідно. Також е, мене порадувало, що де, деякі галузі мають неабиякі просто показники IT, ми з вами. Ми про це поговоримо, і я переконана, наскільки я ненавиджу ресню. От тільки-тільки у нас краще щось стало, ні, ці тварюки приперлись до нас. У себе нічого не можуть побудувати. Знаєте, ні собі, ні людям, педлюки. От давайте все ж таки, ми вже з вами так кількома словами перекинулись перед ефіром. Вас не так радують ці цифри, як мене, щодо збільшення експорту і імпорту. Чому по перше, тому що у 2021 році. У всьому світі е, спостерігалось збільшення інфляційних процесів, і грошей вони обіцювались. Тому ага. це е, порівняння в абсолютних цифрах не є, так сказати, дуже достовірним. У радянські часи у нас статістика будувалась не тільки на грошах, а і на натуральному вимірі. І угу. завжди угу. статістика рапортувала, скільки тонн, Метрів, кубометрів і так далі. Зараз ми перейшли на таку англосамсонську модель, де рахує, ми порівнюємо лише грошей. Ну, ні, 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 ні. І це не зовсім надає дійсно об'єктивну картину. Ну, я відкривав... тому, що, тому що? Що впливає? Впливає вартість грошей в першу чергу. Наприклад, 2020 рік і 2022 вартість газу за тисячу кубов у світі 200 угу. доларів і зараз 3,5 тисячі доларів. Тому якщо гроші одні і теж, то кількість проданого значно менша. А якщо кількість проданого значно менша, це значно менше виробництва. А значить, значно менше доходить домогосподарств. могосподарств. Від основне, на що ми повинні орієнтуватися, це добробут громадянина. Безумовно. А якщо добробут громадянина, то ми повинні орієнтуватися на домогосподарства і не на абсолютні цифри доходів, а на структуру доходів і структуру розходів. Тобто ж на ту різницю, яка залишається після е, забезпечення життєдіяльності. на інвестиційну. Тут на, на, на такий, на свій особистий прибут. прибуток Так, да, так, так. На, е, І якщо е, оці всі цифри 20, го 21 го переробити, то цей прибуток буде незначний або взагалі буде відсутній. Державам вигідно орієнтуватися на ВВП. От ми виробили продукцію, надали послуг, прокрутили 10 раз одні і ті ж гроші між собою, і це вийшло там 100 мільярдів. Ой, якими багато. Увага! Від Тепер наші глядачі знають, що відбіги повітряної не... передовини. Ну, якщо ви можете вимкнути Та да, я ж вимкнув да, звук, я, гаджет, але це, ага. цей додаток не вимикає. Да, ну, це, це корисний додаток, так, все так. нормально. А, тому я розумію так, що статістика ну, в даному разі не досить об'єктивна. Вона надає картину а, з точки зору а, такої політичної вигоди, угу. Влади. Ну, це ж вся статистика в усьому світі. Я, так, е, так. я тепер спеціально. Я навіть не знаю, чи є така статистика, коли ш, тому що коли я шукав цифри, Временьком я, я там в грошах їх випадка. Прямого не немає. Да. А ну, ми от так, зараз це... і війну стали обраховувати грошами. Ми зараз рапортуємо, що ми задали збитків е, противнику на стокота мільярдів і мільйонів доларів. Ну так. Да. А хіба з нами воюють долари? Логічно розумні речі ви кажете, Михайло Леонідовичу. Але якщо все ж таки повертатись до оці в яких в чому ми вимірюємо наш достаток, то я навіть не знаю, чи існує взагалі статистика, яка б оперувала з доходами громадян, а не Є загальними... статістика. Доходи гомо... домогосподарств, господарств. Ну а на п'ять в абсолютних цифрах туди в сторону споживчого так, кошика так, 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 і так, так, так. далі. так? Да? Да. Вона в абсолютних цифрах. А це значить, що ми не бачимо структури доходів та витрат Ну, Тоді орієнтуємося на власні відчуття. орієнтуємося да, да. Що, да. що ми купуємо на власні як відчуття. Ми себе почуваємо да, в тому числі у фінансовому. сенсі. І сцені. Якщо орієнтуватися на власне відчуття, то так 21-й рік був трошечки трошечки лучше угу. краще ніж 20-й. по перше. Відбулася така стабілізація, нас не, не сильно трухало. <плес> ми вже звикли до локдаунів. Ми вже привикли дистанційно навчатися, дистанційно працювати. Тому воно було періодом стабілізації таким, за яким знов буря. Ну, про дистанційні оці речі. Ми давайте з вами поговоримо, коли дійдемо до ІТ. Тому що ІТ-сфера це просто прорив. Освіта у нас прорив. У Осві. нас освіта – основний прорив. ІТ-сфера, вона ізначально була така дистанційна угу. взагалі. Лише незначна кількість суб'єктів працювала по офісам. А в основному сфера IT – це фрілансери, це ФОПи і так Online. далі. А от сфера освіти з локдауном з 2020 року дійсно зробила прорив, вона відсекла усі е, кордони міждержавні. і дійсно, якщо проаналізувати кількість, скажімо так, замовлень. Не грошей, угу. тому що грошей ми реально не можемо прорахувати, бо значна кількість грошей в сфері освіти взагалі в тіні була, в тіні і осталась. Але це ж в основному бюджетна сфера. Ні. Ні. Бюджетна, вона бюджетна. Вона, яка була, як запланована в бюджеті, да. стільки і є. Да. А в небюджетна це послуги репетиторів. Ага. Послуги е, е, професійної освіти, подальшої освіти. От це прорив. От тут дійсно прорив і дійсно збільшення в рази, в десятки разів послуг збільшення виручки, виторгу. Так, да, але тут проблема, що я з вами згоден, тут в тіні багато що. Тут багато що. В тіні... тут а може воно і найкраще. От давайте з вами подумаємо. Я ніколи не був таким прихильником теорії, що тінь дає вижить економіки. Так, економіки вона може і дає вижити, домогосподарство може і дає mm. вижити, але тіньова економіка це значна шкода, як для держави в цілому. Я розумію, ви мені можете апелірувати тим, що держава усе розворовує. Так. Значно кількість. Це, це основний аргумент в таких дискусіях. Це основний. Ну, але не сплативши, не маєш права вимагати. Не забувайте так. і цей аргумент. Але це таке, як вам сказати, тіньова економіка це значний гальма на соціальних реформах. Нема. Грошей в бюджеті, те, що повинно бути розворовано, буде розваровано так чи інакше. А от на розвиток соціальної сфери, на підйом соціальних mm -hmm. стандартів, на перехід на нові рівні соціального забезпечення, немає грошей. І це значний гальма, які гальмують е, і пенсійну реформу, і які е, сіють. Е, в суспільстві такі е, настрої, що у мене пенсії не буде, не треба мені нічого, якось сам. Е, це не, не надає можливості здійснювати пенсійне забезпечення, бо страхові це теж е, і пенсійні форми, усі е, шахраї і так далі. Це значний гальма. Ми так нічого не побудуємо. Ми так нічого не побудуємо. Ми будемо плясати ці станції на рівному місці не двигається ні вправо, ні вліво, тільки відступаючи назад. Тому я не є прихильником, я є прихильником а, лібералізації податкової системи, угу. я є прихильником скорочення прокачки грошей через бюджет, зменшення самого бюджету його потужності. Але все должно бути прозоро. Це повинно бути прозоро від бюджету до громадянина. І якщо наша основна цінність це громадянин, то треба з громадянина і починати. Якщо громадянин починає сплачувати, він набуває права вимоги. Да, і тоді громадянин може задавати питання і місце і і державі, да. он, де мої он гроші. Он Що ви з ними робите? Він має вимагати. вимагати. Я, до речі, нашим глядачам скажу, що багато років тому, коли я навіть не пам'ятаю, коли ми познайомилися з Михайлом Леонідовичем і там почали робити спільні передачі, а поза ефіром там про якісь речі говорили, то Михайло Леонідович ще тоді. Я не пам'ятаю, вже ну понад 10 це, років мабуть, тому да, сказав я працюю, років. Да, як бізнесмен тільки в чисту, тільки по-білому сплачую податку. Так беріть приклад з цієї людини. А, давайте поговоримо про структуру нашого експорту, а, ну, тому що це валюта, це в першу чергу це вартість нашої так. Да а от у нас є такий імідж що Україна аграрна країна, особливо зараз навколо цього, навколо нашого зерна. От скільки питань вирішується, ну якось там почалося вирішуватись. Але я дивлюсь. Що було у нас якраз в 20-му році, коли зернових було більше? Але от за показниками 2021 року у нас металургія. Головний наш експортний чинник це металургія 20,5%, а зернових на 2%. Ніхто менше. то не каже, що Україна не є промисловою державою. Але почнемо спочатку. Тобі ж з ресурсів, які основні ресурси, на які міряється. Як держава, так територія, і де визначається, що є основним чинником. У нас вважаю, що земля. Ні. Це перше плодородна земля, угу. це чернозем, це пресна вода, угу. системи зрощення, це енергетика, тобі ж, уголь, газ, нафта. І це е, порисне е, і скопаєми. Руди. Вугілля. Ну, вугілля це в енергетиці. Ага, в енергетиці. Руди. По-перше, руди. Що ми маємо? Ми маємо такий гарний баланс, що Україна має е, більш половини європейських чорноземів. Десь 20% європейських пресних водних ресурсів. Україна має значні залежі. залежі. Нафти та газу, які вона не вироб, не розробляє повною мірою, плюс ще можна додати е, залежі сланцевого газу, які Юрівське оце, народження, так вважається одним із самих крупних у Європі. Ми маємо залежі вугілля. На зараз вже не дуже якісного, але є. енергетичний є. Ми маємо залиши залізної руди, бокситів, це алюміній, феродобавок, таких як нікель, молібден і так далі. Ми маємо рідкоземи. Ми маємо той же уран. То є, ми маємо таку збалансовану систему. І все це, що ви є на території Дніпропетровської області. І все це є на території Дніпропетровської області, так. І ми маємо таку збалансовану систему. У нас достатньо агроресурсів і достатньо промислових угу. ресурсів. У нас є одна проблема і для того сектора, і для того. У нас недостатня ступінь переробки. У нас недостатня мала ступінь доданої вартості. Оце наша проблема, з якою ми будемо якось яку ми будемо якось вирішувати. Тобто ну, в то ми сировинна і він, так, країна. первинна. Первинна. Угу. первинна переробка у нас є, далі нема. Тому від того, як ми вирішимо це питання, і будуть залежати, Темпи розвитку економіки України і добробуту громадян України. А якщо говорити про нашу металургію, це прокат, скажімо, це труби, це ж вже не первинна переробка? Це не первинна, але це прокат не дуже високої якості, скажімо так. Тому якщо його закуповують з западної країни, то вони його далі переробляють. Вони йде як вторинне сір'є сір'є. Воно переробляється високоякісну точну продукцію або використовується там, де не потрібна така високотехнологічна якість. Мене вразили ще одні цифри по експорту і імпорту. Ну, у мене є таблиця Держстату. Вона доволі велика. Але виявляється, що якщо брати по країнах, то найбільший наш торгівельний партнер і по експорту, і по імпорту, це Китай. Так. Там по 10-11% так, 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 і по експорту для так. мене це було таким. Відкриттям. До 2014 до 2013 року це була Російська Федерація. Про Росію теж я окремо скажу. Була. А потім, коли десь з 8, 7-8 року в Росії почалась така програма імпортозаміщення, вони скоротили закупівлю нашого. Відбудували угу. свої виробництва, і ми переключилися на Китай. Тому що Китай в Китаї була потреба іменно в тій якості, в тих стандартах продукції, яку ми виробили. На Європу більш жорсткі стандарти, на Америку там зовсім інші стандарти, угу. тому на Америку наш прокат зовсім не йде. І Інтерпайп, щоб вийти на американський ринок, наскільки я. Маю дані, просто купув, покуп, куп, купив в, в США підприємство. Так, це оказалось дешевше, ніж переробляти <говорити> свої стандарти, <говорити> свою <говорити> оснастку обладнання на їхні стандарти. Та й логістика інша. Ну до речі, по цифрам от Китаї у нас ми закуп експортували в Китай на 10%, А закупляли в Китаю на 16% від загальних обсягів. Щодо Росії, то навіть у 2021 році у нас ми продавали на Росію 5% від загального експорту. А закупляли 9%, дев'ять. Ну нехай буде 10%. Теж купували ми у них в два рази більше ніж продавали їм. Це є проблема нашої економіки. Імпортна залежність. Це да, і це в основному проблема. нафта і газ. Так. Ну, це енергоносії, по-перше. По-друге, імпортна залежність у нас не тільки в енергосекторі. Вона у нас а, в більшості критичних таких секторів. І це є проблема не тільки економіки, і не стільки економіки, скільки це проблема національної безпеки. Це Медикаменти. По-перше, да. якщо нам перекроють імпорт, наш імпорт медикаментів, у нас просто почнеться мор. Ну нам у нас немає. У нас є медикаменти такой, загальної ланки. Спеціалізованих практично немає. Ні, ну я розумію, на Росію перекрили доступ медикаментів. Нам то за що. Ні, ну З точки зору безпеки, ми не смотримо за що. Ми смотримо вірогідність настання такої події. Усе. Своїх у, нас, своїх у нас немає. Є вірогідність, є. Все. Он, треба, як Німеччина стопилася захищатися з російським газом так, і нафтою. Треба захищатися. По-друге. Це е, точне машинобудування. Зверніть увагу, у нас усі станки зараз, обробні центри, що метал, що пластик, всі імпортні. Так. Електроніка. Мікросхем немає. А вони у нас були свої? Колись були. У нас в жовтих водах. був Такий жовтоводський радіозавод, який спеціалізувався чисто на випусці мікросхем. Але зараз там пакують жіночі прокладки та до цього там в цехах, чистих цехах розсипали пральний порошок фасовальних. У нас аналогічно виробництво було на ДМЗ. Що ще зараз угу. на ДМЗ? Там електроліт, проліт усю. Чистих цехов вже немає. Обладнання. Ну, ми Технологічно все викинути з цієї лану. Ну чесно кажучи, я колись коли ДМЗ ще працювало. купляв у них модеми. Вони робили. Пам'ятаєте, коли інтернет було що вони багато чого робили. це? Було щось жахливе, чесно кажучи. Ну на той час і американські були не дуже у мене. Є десь вкладовки лежить американські, які мені подарували американці в 94-му році. В 92-му році, угу. так він жахливіший, ніж той, що ДМЗ робило. <свісна> ну, добре. Там п'ять ручок, які треба було якось виставити, щоб пішов зв'язок. Стрекот – це окремо. Ну, та, та ізвиніть, основний інформаційний ресурс в інтернеті ББС, так? Слухайте, як далеко ми пішли в технологію за ці 30 років? Про це ми теж поговоримо. Світ пішов. Світ пішов. Я маю на увазі пішов. світ Пішов. А світ. ми в цьому. В часті е, виробництва цих засобів ми остались. ми взагалі вийшли з цього сегменту. Тому це теж є критичним, тому що озброєння потребує електроніки. Машинобудування потребує електроніки. Побутова техніка потребує електроніки. Сьогодні усе банковська система потребує електроніки. Сьогодні без електроніки немає життя. А ми в електроніці. А ми вже втратили, ми пройшли точку неповернення. Чи для нас є якісь Ні, шанси? Це, і це це ж, ринок. В тому немає висад, висад, точки неповернення. Ми має, можемо в будь-який час, поки нам дозволяє захід. Поки нам дозволяє От я про це. Це придбати обладнання цілого підприємства і придбати якусь технологію на два покоління тому назад. І ми якось будемо в ринку. Якось. А далі, слава Богу, мозги у нас ще є. І доробити і до сьогоднішнього стану та завтрашнього ці мозги поки що дозволяють. І ще е, хотів одні цифри з вами обговорити, які мене теж вразили і вразили приємно. Це наша торгівля з країнами Євросоюзу. Взагалі, по експорту е, Євросоюзу ми продаємо на Євросоюз 35% свого, свого експорту, понад третину. А імпортуємо, тобто закупляємо 37%. Ну, десь ну, там. Це, та той країна. же баланс. Але... Це баланс практично. Да, це це баланс. гарно. Це гарно. Але структуру. Що ми продаємо? Зараз зараз шукаю структуру імпорту є у мене. Експорту, експорту. Експорту. Перше, сировину, да. сільхозсировину? Теж ті, ті ж мед, ті ж горіхи, соки, соки. усе натурально органічне. Що ми закуповуємо? Побутова техніка. Машина, машинобудування, обладнання для машинобудування, обладнання для металургії. Так? Да. Енергетика туди вошла, бо ми частину газу купуємо через країни, євроспільноти. Так? Реактори, ядерні котли, машини. Так, ну я ж кажу: машинобудування. Машинобудування. Тому з точки зору відсотків грошей. Гроші ходять рівномірно, але структура, що ми надаємо і що ми беремо, визиває питання. Тобто, ми продаємо яку. Якісь... Занепокоєність визиває. Ми продаємо або сировину, або якусь первинну, первинну аби... а закупляємо високі технології. Так, точно. А рівень додаткової вартості, звіняється, якщо на сировині 5-10%, то. На високотехнологічному обладнанні 300-400%. І це робочі місця, і це, ну, це прирівняння. І це то, з чого ми почали сьогодні. І це, до речі, отай самий рівень. Попробуст кожного. Да, Домогосподарств. Ж... Якщо от з такої призми поглянути на це все. То дуже сумно. Не, не, не так вже весело, да. не так вже приємно, як, як мені здавалось на початку нашої розмови. Так. А якщо ще поглянути на структуру розподілення от того прибутку, яка доля попадає пересічним громадянам, а яка елітним громадянам, то буде зовсім сумно. Ну, якось я побачив стоянку біля кабміну в Чехії. Бачив, шкода сама крута машина. <рес> да. І біля в Прагі біля президентського палацу теж шкода. Октавія це була сама супербіт, то це взагалі взагалі. У нас не те, що офіс Президента, машин чи Верховна Рада. У нас, машин... У нас тут біля машин, мерії подивись. Біля мерії не побачиш. Вони <рес> слишком задешеві. <рес> це зовсім не те. Пацани не зрозуміють. Якщо на шкоді Оце приїхати. Це є один із показників розподілу. До речі, тут питання, Михайле Леонідовичу. Я ж переконаний, в усякому разі, сподіваюся, що не ви один такий розумний в нашій так. країні. Я не... <говорит> І багато хто, в тому числі в тому ж кабінеті міністрів, мислить такими ж категоріями. Від чого залежить, що у нас от відбулася така ситуація, що ми торгуємо в основному сировиною за високі технології закупляємо, тому що у нас чиновники все ж таки не мислять такими категоріями, чи тому, що настільки висока і щільна конкуренція, що конкуренти, Чоржан... в тому числі західні, не дозволяють чорнобілого в житті. не Буває, так. тому нема е, такого, щоб тільки там розраховували так. Mm -hmm. Взагалі, якщо побачити суспільство зверху десь, то якщо у Російській Федерації завжди отримує перемогу Останкінська гла, то в нас отримує перемогу желудок та кишечник. А мозок поки ще десь далеко. Тому повертаюся опять тому, що казали спершу. Немає достатнього наповнення бюджету, немає достатнього інвестиційного капіталу за рахунок білої сплати податків, внесків білого бізнесу, то немає і білого розподілення бюджету. І якщо навіть в Кабміні буде група осіб, які будуть, так сказати, об'єднані. Думкою про те, що треба зробити страну передаву, країну передовою, то їм на це ніхто не надасть грошей, бо грошей нема на пенсії, грошей ну, не, не вистачає на Міністерство охорони здоров'я і так далі. Ну, не кажучи вже про те, що війна йде. Ну, війна війною, дороги дорогами. А дороги у нас будувати, так. Да, люблять, знову почали кажуть. Так, в бучі житло, кажуть, не будують, але дороги будують взагалі вже під чистову. Ну, є у нас майстри будувати дороги, в тому числі з нашої усіх. Ах ти, господи, Михайло Леонідович, Ми раз про це заговорили. Давайте тоді продовжувати. Дивіться, я думаю, якщо у американського чи британського чи німецького чиновника відняти у нього механізми контролю над ним над чиновником або над державою. Буде те ж саме буде те ж саме, да я, ж саме. як і у нас. Але це питання інституційної відбудови країни держави в країні. А інституційна відбудова у нас завжди буксує. Ну, погляньте, прошли тиждень Верховна Рада питалась змінити закон про набу так, щоб мати речаги впливу. І боротьба завжди йде за речаги впливу, і суспільство в цій боротьбі завжди програває. Тільки якщо іноземні партнери. Сконцентрують свою увагу на якихось там речагах для суспільства. Тогда mm. є можливість, що воно щось запрацює. Ну ви знаєте, я сильно сумніваюся, що от суспільство може об'єднатися на ідеї, а давайте будувати високотехнологічну економіку, і з цим я не знаю, прийде на мітинги до кабміну. Якось мені все бізнес... не прийде. Суспільство повинно прийти е, з вимогами, які зрозуміли пересечному громадянину. Так. А це може бути лібералізація е, податкової системи, тобто спрощення для того, щоб введення бізнесу в білу було економічно цілісообразні, ніж тіньовий обік. По-друге, Суспільство може вийти і повинно, і виходить до, на площу на Майдан з вимогами щодо контролю за корупційними процесами. Проти корупційних прояв будь-яких. От є інформація, що роз, розікрали гуманітарку. Оце суспільство повинно бути. І якщо суспільство буде хоча б ці два напрямки активно лобіювати. То інституціональна держава почне перестроюватися, перебудовуватися. Немає іншого шляху. А коли інституціональна почне, то тоді і встанеться питання добавочної вартості, що держава повинна отримувати більшу добавочну вартість. Держава, країна угу. навіть, а не держава. І тоді стане питання: чого? Ринку праці. А ринок праці у нас вже конкурентний, бо є близько Польща, Словаччина, Румунія, Угорщина, де вартість кваліфікованої праці вже визначена. І ми маємо на сьогодні десь близько мільйону громадян, які трудову міграцію вже здійснили. І благодаря цьому на внутрішньому ринку. Вартість праці піднялася кваліфіковано по тим е, фахам, за якими є попит на Заході. Ну, е, але ж я, от е, коли ви говорили, що суспільство має, е, може виходити і має таке право, е, наприклад, з антикорупційними вимогами. От як ви були песимістом на початку, коли я ці цифри, які мене радували, наводив, так от я песиміст щодо нашого суспільства, тому що. От скільки вже е, фактів корупції у нас тут, у Дніпрі було там історія з новим мостом, з якимись скверами. Ну ну та наше Але але це, це ж у нас вже крадуть. Так, Очевидно. Так, це наші гроші, так. Ну, але їм поставили но, красиві но, ліхтарики і задоволені. Опять, якщо скажімо, третина це таке, дуже гарна оцінка: третина суспільства не сплачує податки, не має угу. права навіть вимагати, це не її гроші. Якщо ще третина задіяна в корупційних процесах, тобі ж работає в тіньовому ринку і підкармлює цю корупцію. Ця корупція дає їм працю, як вони вважають, то що була... залишається для того, щоб вийти? Третина? Да. Це в лучшому разі. Ну це... І то цього було достатньо, але ж все одно. І то вона Молучить. ж третина не сама по собі не відокремлена. Це один а, член родини може бути. А ви ще бюджетника відсюди да, вичленіть. члені? і третини не буде, 10%. Ну так от 10% і виходить, коли планка западає вже. Ну, Спомніті два майдани. Відчувається, що ви фінансовий аналітик. Ви одразу порахували все і перевели у відсотки. Так, да, згоден. <с <с десь так і виходить. Тому я й кажу, що тіньова економіка, тіньовий бізнес, корупційний бізнес, а тіньовий завжди корупційний. Це для держави, як для державності. Це мина. Міна, яка рано чи пізно розрушить державність. Або створює, ну, те, що ми бачимо за перебриком. Ну, ви знаєте, я думаю, що ця війна нам хорошого мізки прочистить. Дай Бог. Страшну ціну ми за це платимо, і не, не всі наші світлі голови і чисті душі повернуться. На жаль, але що нам ще залишається? За це власне це ж війна не про те, щоб прогнати Русню. Ні. Русню ми проженемо. Ні. Це про те, щоб країну побудувати. Про яку ми з вами до речі говоримо? Давайте так. Давайте проходять. Давайте. давайте про IT. От IT Просто я коли побачив, у мене мізки винесло це. Дуже потужний сегмент да. економіки. Це значний грошовий поток. Валюти з країни, експорт наших it послуг за минулий рік став. Якщо ми говорили, що ми взагалі на 68 мільярдів так, наторгували, так. то it сфера дала нам рівно 10%, 6,8 мільярдів. Причому зростає як о покажуть Нам графік. Оця синя така зростає, ялинка перевернута. Оце як з року в рік. За 10 років виросла наша ІТ. від 0,7 мільярдів до майже 7 в 10 разів більше про, за 10 це років. Це те, про це що я казав. Щось. Мозги в нас ще є. І мозги гарні. І мозги гібкі. У нас е, значна кількість е, спеціалістів, е, які мають вищу освіту за іншими фахами. За останні 10 років перекваліфікувалась в IT. Угу. Причому IT, це ж не ті, що ботани сидять щось там кодять. Ні, це це е... безпілотники ті ж самі. Ні, це IT, керування імені. Так, ні, ні. ІТі це якраз код. Ну, першу В першу чергу, так. Ні, Востанню я маю чергу код. В останню. Я, я маю на увазі застосування it технології А застосування взагалі, де є чіп, там є да, IT. Да. А, але чіпів у нас, знову ж таки, своїх немає. Своїх немає, Ну, є чужі чіпи, але IT-та є. Є. Я до того дивіться, це оця ялинка, цей графік, який ми бачимо, як ви думаєте, він має обмеження? Чи оця динаміка буде і зберігатися Ні, в подальші роки? Я вважаю, що значних обмежень він не має, тому що світ зараз збільшує долю IT сектора в загальної економіки. І якщо раніше, ну скажімо, 100 років назад, Машинобудування було uh -huh, uh -huh. основним таким високотехнологічним, то зараз IT зайняло цю позицію. І в зв'язку з тим, що йде значна роботизація, у нас буде якісь потеряна, страчена mm -hmm. декілька фахів, декілька десятків фахів, то IT їх заміняє. І тому потребує все більше і більше ресурсів, в тому числі людських ресурсів. І що важливо, що it сфера Ми зараз поговоримо про те, які втрати нашій економіці нанесла повномасштабна вже війна. От але мені здається, що IT-сфера сфера це там, де втрати навіть від війни будуть найменше компенсовані. Да. Вони а їх військовими потребами. Так, можна в рази, от так, тому що немає прив'язки до стаціонарного обладнання. Немає прив'язки до значних ресурсів, основний ресурс власний. При цьому з початку війни з 2014 року, я все ж війну рахую від 14 року, безумовно, безумовно, у нас айтішники від волонтерів до професіоналів до фахівців зробили значний ривок для наших збройних сіл. Ви 14 2014 рік, коли вже в квітні місяці наші військові артилерісти отримали перші планшети. Ви посмотрите на еволюцію наших безпілотників. Там вже ж і програму для артилерістів. Наші написали. Ну, я кажу планшет, який вже з it сегментом Як железо, воно не варте нічого. Я маю на увазі оце. І зараз ми маємо такі відклики від наших западних партнерів, поставщиків поставщиків, що коли вони передавали озброєння сучасне Україні, то через декілька час вони увиділи його застосування, якого вони взагалі не мали предположити, і побачили такі нованції, зроблені українськими фахівцями, що вони тепер готові їх викупати. Там е е е хаймерси нам поставляли без якихось там прицілів, але наші придумали так, що вони ну, летять трошки далі ніж е е діло не в хаймерсах. У нас є своє краще, але ми ж своє не виробляємо. У нас є вільха, яка краще хаймерси. От до речі, про мілітарку. Це ж війна, це е е е як це не, не цинічно звучить, але це поштовх для розвитку оборонної промисловості. Це вікно. Це вікно. А поштовх це рішення влади на то, щоб цей поштовх зробити. Але у нас до, мабуть, червня місяця ніхто нікого не пнув. З 14-го року починаючи. Ну, 14-й там були деякі. Ми з 14-го кое-що зробили. Ми зробили корсар. Стугніть? Ну, це одно і те ж. Карсар, Стугна, «Комбат» – це все одна серія різних модифікацій. Ми зробили вільху, ми зробили вільху М, ми робимо вільху С. Ми зробили гром, який зараз буде сапсаном, знов повернеться в простори під вітчизняним назвою. Ми зробили Нептуна. Ми зробили Богдану. Ми зробили молод, ми зробили нові Реси, такі, яких і в світі немає, що бачать за горизонт на 600 кілометрів. Ми зробили Релес космічну, яка бачить весь космічний простір, будь-яке наближення зверху. Uh -huh. Ми багато чого зробили от з періоду з 14 по 19, по 20. Там ще інерція йшло. Але це ми зробили, розробили, виробили в незначних кількостях. А от такого виробництва серійного, якого потребує воєнний час, поки що не маємо. Нам проще з протягнутими руками на коленях, упреками західу, казати: дайте хаймерси, дайте байрактари, хоча є такий проект, як Сокол 300. Свій. Який так і не запущен до серії, є багато назв. Ми просимо а, леопарди, гіпарди. Угу. Ми просимо протиповітряну оборону, але ми не фінансуємо проєкт кільчень противоракетний, протиповітряний комплекс. Ми багато чого свого не робимо, бо це треба витрачати гроші, не випрашувати гроші. Ну, дивіться, зараз очевидно, що в умовах війни будувати якесь виробництво в будь-якій точці на території України це просто не буде ми будемо вимушені це робити, і ми це робимо в будь-які питання в масштабах і в темпах. В масштабах і в темпах. Зрозумійте, сьогодні наші збройні сили цілком залежні від постачання боєприпасів. Той же 155-й калібр. Так, так. Ті же ракети Хаймерс, ті ж же... противотанкове, противоповітряний комплекси, Стінгери, Джавеліни, Енлави. Ну, там назву між... можна перераховувати довго і довго. Не дай Боже, щось трапиться з логістикою. Не дай Боже. П'ята колона Російської Федерації отримає хоч тимчасову перемогу на політичному Олімпії uh -huh. Європи. Ми бачили не так давно, як Чехія, Угорщина, да. Німеччина вимагали припинити постачання. Що ми будемо робити, якщо немає власних боєприпасів? Ну, є ж питання безпеки, є оцінка ризиків. Це так само, як з медикаментами. Ви наводили прийняти. Це, це теж, саме, теж саме: як енергетична безпека, економічна безпека, так і збройна безпека, воєнна безпека. А як вам цей проєкт з Польщею, що йдеться про те, що поблизу е, польсько-українського кордону, але з, боки, з боку Польщі будувати якусь інфраструктуру і там створювати виробництво? Ну, це ми будемо кому будувати? Польща. Це буде наповнювати чий бюджет? Польський. Ну, звиняйте. Я патріот. Як на мене? Запустити кільчень, випустити його достатньо, закройте небо і стройте там, де це потрібно строїти. Mm -hmm. Не тільки там, куди не долетіти, а там, де є кваліфіковані кадри, де є мозги, де є люди, які мають навики працювати руками, працювати з станками, працювати з складним технологічним обладнанням. Ще одне, я, я, я хотів би вам якось заперечити, ми, ми любимо з вами подискутувати, але, але тут ну, ну що тут заперечити. От, ще одне питання. Скажіть, будь ласка, якщо повертатись до наших, ну, умовно, традиційних економічних галузей, це металургія аграрна, машинобудівна. машинобудівна. Не забувайте, що ми п'ята в світі космічна держава, все ж, хоч не маємо свого космодрому, не маємо, але ми все ж космічна держава, ми маємо. Космічні технології. А я до того, які збитки нашій економіці нанесла вже повномасштабна війна, ну в першу чергу це металургія, той же Азовсталь або. А, Азовсталь це. А... Ладно. Да. Я, я хотів запитати: а скажіть, будь ласка, якщо знову ж таки, нехай це прозвучить цинічно, але з огляду на перспективу і на розвиток. А чи такі це вже. Втрати. Якщо, якщо ви говорите, що це той же прокат, залежить. у нас був так, такий так, слабенький, так. за якість. це залежить від того, будуть ли гроші на відбудову. Це можуть бути неповернені втрати, якщо ми не будемо відбудовувати, бо немає грошей, і ми втратимо цілу галузі економіки таким угу. чином. Або якщо у нас буде достатньо грошей, такий позитивний варіант. То ми відбудуємо на новому технологічному рівні. Або, якщо буде обмежений а, бюджет, то ми можемо відбудувати те, що було. Ну це ж приватні підприємства, тут мови... Гроші, гроші від кіля. Приватних грошей не так багато, щоб модернізувати таким да. масштабом підприємства. Ми сподіваємося на що? Ми сподіваємося, перше, на донорів, які. Зацікавлений в тому, щоб Україна швидко повернулася mm. в, мірову, в світову економіку. Ми маємо очікування того, що ми отримаємо репарації за рахунок mm. російського майна та за рахунок російського бюджету. Оці два напрями є основними, які нам покажуть, будуть гроші чи ні. А власні гроші бізнесмен завжди рахує. Що він отримує після інвестицій? Якщо він після інвестицій тільки років так за 10 поверне собі цю інвестицію, то навіщо вкладувати? Проще продати останнє хоч на металолом. Це, це наш бізнесмен так рахує. Це будь-який будь будь бізнесмен. Але в державах є такі обмежувальна для думки бізнесмена, що він може робити, а що він хоче, але не може. Суспільство не дозволяє. Є такі е, інститути, механізми, які працюють. У нас немає. Тому ми можемо прийти до того рівню, що е, так сказати, на момент прийняття рішення будь-який із наших олігархів скаже, ні, я оце все розпродаю, і хто хоче, то хай відбудовують. І ми будемо. Втрачати місто засновне підприємство. Ми будемо втрачати mm -hmm. галузі. Ми можемо перейти в розряд такої пустині технологічної. От... Цей ризик теж є. Його не можна Його не на нього нельзя не зважати. Я дивіться те, що нам після нашої перемоги допоможуть відбудувати інфраструктуру. Стадіони, театри, будинки, школи це безумовно. А от як буде працювати. А навіщо це все, якщо нема, от, де заробляти? От, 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 я про це. Навіщо? Тому треба якось уже. Розумієте, відбудовувати соціальну інфраструктуру це одно, а відбудовувати бізнес це ж інше. Тому що бізнес це про гроші. Ну, зі теж є. А гроші це конкуренція. Є, є різні інструменти. Є різні інструменти. У України є такі е, привілеї чи привабливість, така, як е, висококваліфікована робоча сила, недорога робоча сила. Близость усіх необхідних ресурсів і так далі. Але усе залежить від чого? Все залежить від політичної структури держави. Якщо держава буде гарантувати інвесторам збереження їх інвестицій, няню? власне, ні, ні, це не няня, це не гарантія. Це так. Посередник, який візьме, та віднесе туди, куди потрібно. Якщо будуть гарантії, якщо е, інвестор буде бачити, що е, його майно не атажмут, що йому умови, на які він погодився інвестувати, будуть збережені. Там багато чого можна перераховувати. Якщо ці гарантії будуть, то інвестор буде заходити в Україну спотужно. А далі є питання, як це буде відбуватися. Це будуть е, будуватися нові підприємства, чи наші гіганти ви, е, розкроються, тобто е, дадуть вход к собі іноземному капіталу, нададуть їм гарантії, опять же. При цьому поступляться своєю часткою якоїсь власності, і часткою голосу, і часткою прибутку. Думаєте, поступляться? Якщо захотять отримувати більше, то поступляться. Якщо будуть держатися за власність, то їм проще продати, бо у них немає грошей на такі інвестиції власних. Тут, тут якраз і буде відбуватися цей процес. Але перш за все, це оцінка ризиків держави з точки зору державних інституцій. І сама проста оцінка, от таке, на кажу, це та. Ставка страхування інвестицій в Україну, які надає американське інвестиційне агентство ОТІС. Угу. У них є такий Хочу порядок страхування інвестицій в треті країни. Якщо ця ставка буде знижена там до 1% від інвестицій, це гарно. Якщо вона виросте до 5%, ніхто не піде. Треба глянути, як, як там зараз. Ну за нього зараз було ну, вважати, що, що у 2012 це... році ця ставка була 2,5% для України. У 2012 році. Це, е, е... це середнє. Це, це допустимо ще. Угу. При тому, що на той час інвестиційне агентство Отіс, оно таке полудержавне, як Казначейство Все, угу. Федеральний Резерв. Угу. Тот, тот взагалі не державний. Воно вже виплатило втрати по двом проєктам в Україні. Воно просто повернуло деньги інвесторам. А потім, десятилетиями ти летями, судилося і забрало гроші з уряду України України. Ага, отак от. Так от так. Все ж таки, успіх ну, для них. Так. А для нас Один із цих успішно... проєктів повинен був відбуватися в Дніпропетровській області. От так от. Для нас було б успішно, якби це відбулося і якби на... не було цих для от прецедентів. Нас, як для громадян, так. В тому числі робочі місця. Я знайшов це варто. Давайте повернемось до теми ще нашого експорту. От На підтвердження ваших слів про що ми експортуємо в основному сировину або первинну переробку. Дивіться, на першому місці у нас залізна руда. На Китай Чехію, Польщу да, сировина, олія соняшникова це вже все ж таки. Це пер, первинна пер, переробка. Да. Тому що ми ж її здаємо. Скажімо, наша олейна її вже в повністю готовому вигляді. Так, але це але... не основна частина. Основна а, частина так, про, просто віджати, і тому, що соліни робиться що? Багато чого. В хімії, в лакокрасочної продукції, це олейна. Угу. основна сировина. олія у нас на Індію, Китай, Нідерланди. Кукурудза, Китай, Іспанія, Нідерланди. І вже після кукурудзи йде пшениця, Єгипет, Індонезія, це, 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 Туреччина. це, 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 це первинна сировина. О, напівфабрикати із сталі: Італія, Туреччина, Домініканська Республіка. Це, це, це той же прокат. Ні, Ні, це не прокат, це первинна сировина. Тобто такий прокат: сляби, сліми. Заготовка. Це заготовка. Атліта заготовка. Далі а, плаский прокат із вуглецевої сталі, Туреччина, Польща, РФ тут у нас з'являється. Ну, а як же ж? Да, туди. Чавун у чушках, США, Італія, Туреччина. Ну, первинна сировина. Кабелі О, кабелі. Кабелі це як вважати? Кабель це вже, це, це вже готова продукція. Готова продукція. Німеччина, Польща, Румунія. Ну, тому, О, що у нас от нарешті ми дійшли до чогось мєді, готового. Мєді алюміній дешевше. Да. Але треба звернути увагу на те, що алюміній, який вироблявся в Україні, корпоративні права, практично на весь алюміній належав Російській Федерації. Ага, от так от. Да. І далі ячмінь, Китай, Туреччина, Солодівська Аравія, і феросплави. Туреччина, Італія, Китай, феросплави це знову ж таки первинна. Тобто з, з усіх цих десяти пунктів топ-10 нашої продукції лише одна кабелі. Це продукція вже ну, доведена і до цього. Частково можемо рахувати олійну, але це ж да, не, не, да. не поділено. Ми не маємо е, поняття, яка доля там кінцевого продукту. Тобто, знову ж таки, не дуже нас радують ці це. Ну, то, про що ми і казали? То, про що ми з вами і казали. А цікаво, що ми ввозимо. Ну, от Давайте почитаємо Все. теж. Отже, топ-10 ввозили, це про 2021 рік. Топ-10. На першому місці: О, знову-таки, те, про що ви говорили: нафтопродукти, Білорусь, РФ Литва. На другому природний газ та, природний газ та скраплений газ. Швейцарія, Угорщина, РФ. Ну, це, знову ж таки, енергопроводити. Швейцарія, це, мабуть, теж РФ. Це через когось, да. ну, а Угорщина ну, знову ж таки, Теж РФ. Це, о, Той самий реверсний е, газ е, і так далі. Я, тут, тут виника, зараз до наступних пунктів перейдемо, але тут питання: якщо заговорили про нафтопродукти і газ, то які у нас є варіанти, крім РФ? Зрозуміло, ну, що з Смотрите, РФ вже... у нас було 5 нафтопереробних крупних підприємств. Угу. Було. Практично працювало одне. Кремінчук. Все інше нам проще завозити, ніж переробляти. А нафту проще вигідніше вивозити в сирому вигляді, щоб закупати потім нафтопродукти. Такий собі, бартер не в нашу користь. Ну, той більше ми беремо свою сировину віддаємо іншим країнам усю додану вартість. Угу. І потім надаємо ще свій ринок споживання. Знову ж таки, свою нафтопереробку треба да. будувати. Так, далі. На третьому місці, що ми ввозимо, легкові авто США, Японія, Німеччина. Ну, на Тут чому їздимо? Дивного, <свісно> знову ж таки, дивився на стоянку біля нашої міськради. Та на будь-яку парковку. Ну, біля Вашого да. теж да, саме да, да, да. тільки в класі е, різниця. А, о, е, на четвертому пункті: е, Кам'яне вугілля. Знову ж таки, РФ США, Казахстан. Ну, з, з тої пори, як е, Донбас, Донецьк, Луганськ у нас став енерами, ми теж саме своє вугілля возимо через Російську Федерацію. Yeah. Телефони. Китай, В'єтнам, Угорщина чомусь. Угорщина це, очевидно, якийсь пункт е ну... транзитний. Знову ж таки, мова йде, що ввозимо високі технології. Комп'ютерна техніка: Китай, Польща, Чехія. А, сирін автопродукти на сьомому пункті. Азербайджан, Алд... Алжир, Лівія. Стоп. Так у нас же ж своя нафта, щойно ми говорили, що у нас... Свою ми продаємо за валюту. Од... Одні суб'єкти її добувають і переводять валюту, інші за валюту. Купують, купують валюту і завозять і продають нам за гривню. Давайте <говорить> ще. Ні, ні, ні. Це так <говорить> і є. Це, так і є. <говорить> да, це нормальна схема. У Це, нас це своя не нафта. одні теж суб'єкти, це різні суб'єкти. Все одно в мене логіка не складає. А ви колись поцікавтесь, кому видані ліцензії на розробку нафтових скважин? <behaving> а, -а, -а, а, от про що. Ага, зрозуміло. Ну, тоді для когось такий дивний оберт <га>, <держ> на нафти по колу це бізнес. Одні працюють в одну сторону, інші працюють в іншу сторону. Тут, О, Господи. Трактори США, Німеччина, Білорусь. Ага, Білорусь, запчастини, не зрозумів, які запчастини і до чого: Китай, РФ, Німеччина, і знову ж таки кабелі. Це ті кабелі, які ми купуємо. Не, це інше. Це інші, це більш якісні очевидно. Не, більш якісь, ну, не, це не якісні, якісні скажімо, а так. зовсім інші. Да, на ми, ми Продаємо, випускаємо, продаємо кабелі електричні, угу. а купуємо кабелі. комп'ютерні Комунікаційний угу. та інше. Та це різне, різного роду продукція. Вона, хоч вся рахується як кабельна, но це все одно, що ми виробляємо, скажімо, ну, вазелін, а купуємо ліки від онкології. Зрозуміло. Угу. І то, і то фармацевтика. А... Ну, скажімо, щодо комп'ютерної техніки або не знаю, легкових авто класу. Ну, тих тих же німців. Очевидно, що конкурен... як якби ми навіть захотіли, ми конкуренцію б не створили. Що з цих пунктів у нас можливо, от свого виробництва? Ну, нафтопереробка, вибачте, мене просто здивувала. Ні, ну в принципі, можливо, багато що свого часу у нас же Запорожський автомобільний завод, коли, коли там було з. Підприємство Деївозас uh -huh. складав і німецький мерседес. Ну, да. да, там Шопалі складали, там була, скажімо так, не просто прикручування колес, а до 20 відсотків локалізації випуску було. При цьому ж, якщо сьогодні скрити, так ні один Мерседес, ні один БМВ без української продукції не випускається. Це кабелі, кабельні жгути, які виробляються на Західній Україні uh -huh. у нас. Це, переро... це виробництво практично перенесено в Україну. Тут інтеграція, глобалізація. Скажіть, будь ласка, от ми знову ж таки, ми вже з вами неодноразово про це говорили про роль держави. Мені дуже складно зрозуміти де закінчується ну, у всякому разі у нас, де закінчується держава і де починається бізнес. У нас і у нас цю грань чітко не пишеш. Як повинно бути, я можу сказати, де починається Ну, давай, і де Давайте проте спочнемо з того, як повинно бути. Повинна... Держава взагалі може бути відокремлена від бізнесу. Тут, ну по-перше, давайте поділимо так: є такі сфери бізнесу, які мають належати держави. Але вони не мають бути бізнесами. Бо бізнес це угу. отримання прибутку. Так. А з точки зору держави, це е, виробництво або надання послуг, які забезпечують виконання державних обов'язків. І це... це без прибутку. Про які послуги тут йдеться? Це те, те, що основне, тепло, комуналка. Ну, наприклад, ні, ну, е, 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 якщо казати, то це стратегічні такі галузі. як… Право власності на залізничну колію. Користуватися можуть усі, але належить повинна державі. І на цьому держава не повинна заробляти якісь прибутки. Вона, вона якісь повинна створювати да? умови операторам, щоб ті заробляли прибутки і сплачували податки. Газотранспортна система, угу. основні лінії е, комунікацій. Телефонний, інтернет зв'язок теж це стратегічне. Угу. Ну, от вам приклади. Так, зрозуміло. Не все можна роздати. І не все потрібно роздати. Ну, от якраз щодо комунікацій, то у нас, мені здається. Ні, ком, от ці, як вони кажуть, глобальні такі. Я не пам'ятаю, як вони називаються мережі, Ані залишились в державної власності. А, ну так, да, у нас концерн РРТ той же ну, да, забезпечує. Вишки теж так, да, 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 Я ж про це. Це зрозуміло. Далі, я до того скажімо. Дивіться, держав, ну, українська держава, очевидно, що після перемоги наші ресурси будуть послаблені. На міждержавні зв'язки тут зрозуміло, як це працює в основному. Як мають працювати бізнесові зв'язки? Ті ж інвестиції? Ну, скажімо так, за тих умов, за виконання тих умов, про які ви говорили, що інвестиції свої гарантії матимуть, і інвестори там за свої вкладення боятись не будуть. Чи може наш бізнес напряму домовлятися з тим бізнесом про якесь відновлення, в тому числі відновлення великих промислових підприємств ну, рівня тієї ж Азовсталі або не знаю Мединвесту, який зараз теж складні часи переживає? Чи можливі такі зв'язки? Ну от знаєте. Без втручання держави. Якщо держава просто забезпечує якусь політику, якусь безпеку, якесь підґрунтя для того, щоб інвестиції були успішними. Держава повинна вибудовувати правила гри та бути гарантом їх виконання. Це повинна бути здорова судова система, здорова так. правоохоронна система. Так. І контроль за дотриманням законодавства, то правил гри. І все. От, і, все. і от от усе. І бізнес тоді працює, як йому хочеться. Якщо бізнес. Ну, сплачучи, підапор, якщо бізнес розуміє ці правила, а це правила і екологічної безпеки, і технологічної безпеки. Правил вже забагато. І стандарти соціальні. Угу. Якщо він розуміє їх, якщо він. Розуміє, що він повинен їх виконувати, іначе будуть проблеми. Якщо бізнес розуміє, е, що його права також будуть збережені, він буде працювати, буде розвиватися. Це стабільна ситуація, яка е, тільки способствує е, інвестиціям. Так це ж просто. Це просто але це вигідно. Окремому класу. Знову ми ми, про що б не казали? Ми будемо з вами упиратися в корупційні процеси. А тут тоді вже має своє слово слово сказати: те саме громадське суспільство, хоча б третина, його, про яку ви так обчислили, а насправді поки що, дай Боже, щоб десята, хоча б частина так. Е е склалася. Тоді виходить, ну знову ж таки, ми з вами неодноразово не про це вже говорили, що все повертається до на круги своє. До нас з вами. Да. І знову ж таки, до а це все починається з того е, е, добробуту кожного господарства, домогосподарства. господарства. З якого ж таки ви починали. Насправді все просто, тільки, так. тільки, тільки складно. От, Михайло Леонідович, я щиро вам вдячний. Я сподіваюся, що ми з вами ще продовжимо. Мене, хоча оцей оберт нафти, нашої нафти в природі, яка йде, потім повертається. А як це все цікаво? От, Дякую вам, Михайло Леонідовичу. Обов'язково побачимось. Це буде Україна да, за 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 доброму кожного домогосподарства. Дякую вам, шановні, що були з нами. Дивіться, економічні процеси вони безумовно складні, але я дякую в тому числі Михайлу Леонідовичу за те, що він так просто доступно все пояснює, і давайте розуміти про те, що будь-який складний економічний процес ми з вами можемо на нього впливати, вимагаючи. Абсолютно простих речей, в тому чи... і завдяки виконанню цих простих речей буде зростати і наш з вами е, отой е, прибуток особистий, про який нам розповів Михайло Леонідовичу. Дякую, що були з нами. Слава Україні! Героям слава.